Незвичні змагання відбулися в угорському Секеш-Фехер-Варі. Там визначили найшвидших копачів могил. У змаганнях, які влаштували на міському кладовищі, брали участь 18 команд. В кожної свої підходи і рішення. Важливо лише вкластись в годину часу і не допускати, аби один об'єкт копало одразу декілька людей. Швидкість, точність виконання робіт, стиль і зовнішній вигляд поховань оцінювала професійне журі. Переможцям пообіцяли навіть виплатити премію. А ось дирекція кладовища, яка організувала чемпіонат, зауважила, що хочуть таким чином сприяти зростанню поваги і визнання справи могильників.